до великої реставрації. За наказом Мінкульту номер 337 від 18 травня цього року увійшло всього 22 об'єкти. Київ – 8, Львівська область – 4, Чернігівська і Чернівецька – по 3, Тернопільська – 2 об'єкти, Черкаська і Івано-Франківська область – по одному. Хмельниччина поки не увійшла до затвердженого списку об'єктів, які будуть реставруватися за програмою «Велика реставрація». Які проекти подавались для розгляду експертною комісією? Наскільки ці історичні об'єкти потребують підтримки держави? Зараз будемо з'ясовувати з гостями нашої студії. Мої співрозмовники – Валентина Лукашук, заступниця начальника управління культури Департаменту інформаційної діяльності, культури, національностей та релігій Хмельницької обласної державної адміністрації. Добрий вечір. Вітаю. І Богдан Пожимський, директор Державного історико-культурного заповідника «Самчик». Вітаю. Вітаю. Самчики, Меджибіж, Кам'янець-Подільський – саме вони увійшли до тих 109 об'єктів, які розглядала експертна комісія і проекти, яких були прийняті до розгляду. Так. Пані Валентино, це ті проекти, які подавала Хмельниччина, всі проекти, чи були ще якісь? Від Хмельницької обласної державної адміністрації було подано два проекти. Це проект по Меджибужу і по Самчиках. Це два заповідника, які йдуть в підпорядкуванні обласної державної адміністрації. Національний заповідник Кам'янець, який є в підпорядкуванні міністерства, подав також два проекти. І ще один проект подавала окремо, це Старокостянтинівська міська рада. Це проект, який передбачав реставрацію оборонної вежі у місті Старокостянтинові. Але, на жаль, він на конкурсному відборі він не пройшов технічний відбір, тому що там не було визначено власності. А основним критерієм все ж таки це була власність у самих об'єктів. А хто визначався з тим, які проекти варто надавати для розгляду, чи виключно власники цих об'єктів? Насправді, нам би хотілося, щоб всі проекти потрапили, які би потребували реставрації, але ми були обмежені постановою Кабінету міністрів, яка вийшла у грудні минулого року, і саме вона визначала критерії, які саме об'єкти можуть потрапити, яким вони, ну, які взагалі критерії, і одним із цих критеріїв це стала державна власність. Тобто, якщо об'єкт перебуває в державній власності, він може претендувати на велику реставрацію. Якщо об'єкт у комунальній власності або взагалі власник не визначений, на жаль, потрапити до великої реставрації не може. Тому... А чи було відомо, що буде саме із тих 109 фінансуватиметься всього 22 проєкти? Ні, про це мова з самого початку не йшла. Єдине, що була постанова і прописано, як саме буде відбуватися конкурс по великій реставрації. Ну, були і, умови опубліковані. Так, опубліковані. Так. І, відповідно, ніхто не знав, які об'єкти в першу чергу, які об'єкти будуть в другу чергу. Але це об'єкти в першу чергу визначили ті, які можна вже було дати зразу фінансування, оскільки вони напряму підпорядковуються міністерству. Це є досить важливо. Пане Богдане, як ви готували цей проект? Ви були, він уже у вас якось був підготовлений, чи ви з самого початку, відповідно до тих умов, готували ці всі? Ні, сподівання були, що самчики, хотілося б, щоб самчики війшли в велике будівництво, в якому і проводиться, в рамках якої проводиться велика реставрація. Але ми вже почали готувати документи, вже коли вже була постанова Кабінету міністрів. І завдячуючи співпраці влади, нашої обласної влади і нас, і ми встигли зробити вчасно, був виконаний великий обсяг робіт, значущо великий, і в короткі стиснуті терміни. А хто цим займався? Ну, крім вас. Безпосередньо, ну, моє керівництво, мій департамент, Валентина Сергіївна, як виконавець в департаменті. От попередньо експертна комісія відібрала 109 пам'яток з усієї країни, 3 з Хмельниччини було, і 16-та позиція за ступенем важливості – це фортеця у Меджибужі, про це говорив і Олег Погорілець. А Самчики на якій позиції? 48-е місце. 48-е. Ні, це не образливо. Перед нами Софія Київська. Скажіть, а як оці позиції визначаються? Це якийсь рейтинг? Як вони визначалися серед оцих 109 об'єктів?
В самій постанові Кабінету міністрів там було прописано методика, як вони будуть обраховуватися. Тому що подавалися документи, там був весь пакет документів, і кожна позиція із цього списку, вона оцінювалася експертною комісією. Тобто, як була написана заявка. Основним було це заявка і підтверджуючі документи. Плюс ми готували стратегію розвитку кожної пам'ятки в громаді. Це було одним із тих умов і тих критеріїв, що вона має розвиватися, і вона має бути таким магнітом туристичним в самій громаді. Тому, дійсно, ми над цим працювали досить довго, і ми активно так працювали, тому що і Самчики потрібно було розказати роль, і так само і Меджибуже, і Кам'янець відстоював свою позицію. І дійсно, за кожну позицію, яка була підготовлена, виставлялися бали. І цей середній бал – це є той рейтинг, який набрав кожен проєкт. Тобто Кам'янець набрав по одному із проєктів 8 місце, зайняв Меджибі 16, 48 Самчики. Тобто я рахую, що якщо ми потрапили до першої, ну, так скажемо, в першу п'ятдесятку. Це є досить гарно підготовлені проекти, і тут треба подякувати і самим заповідникам, тому що вони до цього, ну, скажімо, багато приклали зусиль, щоб отримати такий рейтинг. Пане Богдане, ви, напевно, знайомі з пам'ятками в інших регіонах. Чи були якісь несподіванки от в цьому рейтингу, який ви, напевно, вивчали досконало? Ні, несподіванок для мене не було. Справа в тому, що було подано понад 200 заявок на експертну комісію, з яких відібрали 109. Мої друзі, колеги, національний історико-культурний заповідник Качанівка Чернігівської області, вони війшли в перелік цих 22. Так. Я втішений за них, але вони міністерські, їх підтримують завжди. Я втішений, що вони дійсно потрапили. Тому для мене несподівано жодних не було. Ви пораділи за них, так? Ну так, так. Всі історико-культурні пам'ятки Хмельницької області, вони перебувають у невідповідному стані та потребує державного фінансування. Так вважає Олег Погорілець, він опублікував цю думку. Директор Державного історико-культурного заповідника Меджибіжжя Олег Погорілець. Пані Валентино, скільки пам'яток, які найбільше потребують підтримки з метою їх реставрації і фінансової підтримки? Давайте ми розпочнемо взагалі, скільки їх в нас є на території області. Ті, які перебувають на обліку, насправді їх досить мало, всього 255. Із них 177 національного значення. Із них, можемо сказати, що відсотків так 75 знаходяться у місті Кам'янці-Подільському, решта на території області. І фактично немає жодної пам'ятки, яка би не потребувала робіт реставраційних, або це ремонтних робіт, або зараз є таке поняття, як ремонт реставраційний. Практично кожен об'єкт потрібно час від часу підтримувати у належному стані. Звичайно, є пам'ятки, які знаходяться в задовільному стані, тобто в них розміщуються споруди і, наприклад, розміщуються організації, які підтримують їх в належному стані. Так? Але є, напевно, що відсотків так 80, які абсолютно потребують проведення реставрації. Тобто цей процес досить довго на території області не проводився, як і в Україні взагалі. Тому зараз велика реставрація – це той шанс отримати для об'єктів, напевно, що нове життя і новий розвиток. Тому хотілося б, щоб всі 255 у нас потрапили в велику реставрацію. Але, на жаль, ми знаємо, що це є обмеження. Але варто все-таки час від часу їх в належний стан приводити і за різне фінансування, і за обласний, і за кошти обласного бюджету, за власні кошти місцевих громад, ну і, звичайно, за державний бюджет в тому числі.